учасник АТО, вже демобілізований. Це 4-та бригада, звідна рота. Захворів в минулому році, поставили йому діагноз. Діагноз важкий, 4-та степень раку. Ось, лікувався багатьох, і в Києві лікувався, і в Кіровоградщині лікувався в диспансері. Але ну, там наразі йому в Києві зробили операцію, але хвороба прогресувала і потрібно було далі щось робити. Ось з онкодиспансера в Кіровограді його відправили, ну, скажімо так, помирати. Мама проживає в Грохівському районі, грохівські волонтери. Він поїхав до батьків, до мами. Грохівські волонтери знали про цю ситуацію, написали, подзвонили до мене, оскільки ми співпрацюємо, просили, щоб поможе рятувати дитину. Ну, таким чином почалося все. Він виїхав, ну, якби він приїхав на Луцьк. В онкодиспансері ми домовились про його лікування. Нам пішли на зустріч, дуже безкоштовно зараз його промінюють. Вже друга проходить він другий етап опромінення, і попереду в нього буде хіміотерапія. Саме на неї ми збираємо кошти. Коли мене сюди привезли, то я скажу, що я не бачив нічого. Водили мене під ручки і був 50 кілограм. Тобто я ж кажу, що я так пішов в туалет, то двері відправив раз головою, раз руками. На сьогоднішній день я вже можу сам відкривати. Першу ми продали, квартиру у нас купила Наташа Ревоню за 2,5 тисячі. 1,5 тисячі пішло Данилку на лікування, це хлопчику, якому 10 років, в нього рак крові. Він тут був в Луцькому диспансері, пішло йому 1,5 тисячі, 1,000 мені оставили на лікування. От. Я знайшов тут в дитячій лікарні. От. Є дівчинка, якої там за 2 місяці зробили 5 операцій. От, в неї там шумка майже немає. В неї дуже велике бажання було навчитися грати на скрипці. Я думаю, що з цієї виставки ми зможемо виділити якусь 1000 гривень, купити її ту скрипку. Я знайшов, є в інтернеті, там є там хоч вони виучні, але можна купити. Я думаю, це було дуже шикарно.